Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі С+. Сьогодні у випуску Павло Кириленко розповів про досягнення Донеччини в минулому році та відкрите тренування національної збірної команди у Слов'янську. Про це не тільки в матеріалах моїх колег. 22 січня в Україні відзначали День Соборності. У цей день у 1919 році був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. У Слов'янську урочистий мітинг відбувся біля адмінбудівлі. Там підняли державний прапор та утворили живий ланцюг єдності, як це було бачила наша знімальна група. 22 січня – у день проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки Україна щороку відзначає День Соборності. У Слов'янську урочистий мітинг розпочався із підняття державного прапора біля будівлі міської ВЦА. Офіційно в Україні свято встановлено указом президента України від 99-го року. Акт злуки увінчав соборницьке прагнення українців обох частин України – Надніпрянщини та Надністрянщини, щонайменше середини 19-го століття. Цю подію вважають основоположною для українського державотворення. Соборність – це єдність. Ми, українці, повинні бути як ніколи єдними, як ніколи соборними. Ми повинні пам'ятати, що ми є українці, що ми є патріоти. Тож будьмо українцями, будьмо громадянами своєї держави. Акт злуки став тим етапом, який і тим документом, який в 1991 році дозволив проголосити незалежну Україну в цих кордонах, які сьогодні в нас є. Ми проходили ФОС. Просто ви вирішили приєднатися, бо ми за Україну з самого початку. От, ми знаємо, хто ми, що ми. Ось, і тому ми прийшли подивитися і прийняти участь. Сьогодні свято, День Соборності України. Це значить наше державне свято, тому що 103 роки назад було воз'єднання України. Західної і Української Народної Республіки. Прийшли ми від організації Слов'янського краєзнавчого музею так святкувати День Соборності. Що для вас це свято значить? Чому ви сьогодні? Це дуже важливо для України. Це об'єднання нашої держави. Наприкінці мітингу всі присутні, взявшись за руку, утворили живий ланцюг як символ національної єдності. Чи будуть у 2022 році вибори у Слов'янську, де інвестори обирають ділянку для будівництва содового заводу? Результати та досягнення Донеччини в минулому році. Про це відзвітував голова Донецької ОДА у Краматорську. Подробиці у сюжеті. Донеччина посіла перше місце в Україні за ефективністю реалізації програми «Велике будівництво». Область вже другий рік поспіль лідер за виконанням президентської програми. Про це повідомив голова Донеччини на брифінгу за підсумками роботи у 2021 році. На Донеччині результати по цій програмі є лідируюча позиція. Саме ми зайняли перше місце по виконанню цієї програми за ефективністю та її реалізацією. Високі результати Донеччини, як вже було сказано, дуже чіткий сигнал у бік окупованої території. Там, де Україна, там розвиток і процвітання. Ми дуже добре розуміємо з цього приводу, чому у нас закриті КПВВ і чому окупаційна влада максимально намагається, щоб жителі тимчасово окупованої території не мали можливості потрапити і бачити на власні очі вказаний розвиток. 150 кілометрів доріг вдалося відремонтувати протягом 2021 року на Донеччині. Особливу увагу приділяли ділянкам дороги, що використовуються для підвезення дітей до навчальних закладів. Минулого року в області роботи виконувалися на 42 об'єктах. Їх загальна вартість – 3 мільярди гривень. З цих 42 об'єктів 37 було розпочато ще в попередні роки. 5 стартувало безпосередньо у 2021 році. Один із них – це унікальний лісовий насіннєво-селекційний центр у Лимані. Дозволить відновити знищені та пошкоджені ліси, унікальний комплекс, який ми у львівських колег дивились, як він вже був реалізований в масштабах Львівщини, вказаний проєкт, і другими ми приступили до його реалізації, і наприкінці минулого року він був завершений.
За минулий рік було завершено роботи на 28 об'єктах. Це школи, садочки, заклади охорони здоров'я, культури, гуртожиток для переселенців та очисні споруди. Решта 14 об'єктів готові на понад 70% і мають бути завершені вже у цьому році. Також Павло Кириленко повідомив, що 19 січня відбулась зустріч із представниками Туреччини. Інвестори вже обирають ділянку у Краматорському районі для будівництва содового заводу. Одна з них знаходиться у Слов'янську. Розглядається декілька локацій, у тому числі і по місту розташування старого заводу. Зараз ми взяли всі необхідний набір проблемних питань, які необхідно вирішити і відповісти, у тому числі турецькій стороні. Тут йде щільна співпраця з Міністерством економіки з цього питання. Тому на протязі 2022 року всі надскладні питання будуть вирішені в частині для того, щоб надати і провести всі необхідні дослідження. Також представники ЗМІ запитали про вибори у Слов'янській ВЦА. Місцеві вибори у Слов'янську повинні бути позачерговими. З весни 2021 року ВЦА виконує функцію міської влади. Керівник Донецької ОДА зазначив, що питання проведення виборів у Слов'янській громаді не пов'язано з аспектом гарантій безпеки, як у випадку з іншими 18 громадами на Донеччині та Луганщині. Вказана процедура проводиться відповідно до постанови Центральної виборчої комісії. При обговоренні і в постанові Центральної виборчої комісії питання по проведенню чи не проведенню виборів у Слов'янській міській військово-цивільній адміністрації не підіймалось. Має всі підстави тут Верховна Рада у нас для того, щоб призначити вибори у 2022 році. По термінам призначення вказані підстави для призначення на весну були відсутні, але проведення і витребування інформації проводиться двічі на рік, тому у нас є ще осінній період. В кінці брифінгу голова ОДА зазначив, що у планах на 2022 рік – це розвиток спорту, продовження будівництва закладів охорони здоров'я та продовження реконструкції закладів освіти. Не буде виборів навесні і у 18 прифронтових громадах Донбасу. Таке рішення оприлюднила прес-служба Центральної виборчої комісії. Мова про 10 ОТГ Донеччини та 8 громад Луганщини на підконтрольній території. У цих 18 громадах президентські вибори 2019 року провели, а от місцеві – у 2020-му ні. ЦВК зверталася до Донецької та Луганської ВЦА з аналогічними зверненнями 30 липня 2020 року, 5 січня та 17 серпня 2021 року. І щоразу були відповіді про неможливість проведення виборів, аргумент продовження збройної агресії, неможливість гарантій безпеки для громадян. Чи чекають виборів мешканці цих громад, наші кореспонденти запитали жителів Лисичанська. Та а що? То ви думаєте, що нас спросять? Нас ж ніхто не спросить. Виберуть, кого самі захочуть, і все. Нас не спрашують. Ви знаєте, смотря з якої сторони посмотрети. Значит, с одной стороны, это вроде бы как и хорошо. Вот. Ну, потому что у нас все-таки остались здесь практически все пенсионеры. А пенсионеры, как вы знаете, голосуют за кого у нас. У нас одна партия здесь всегда. Партия регионов высшая, да? Сейчас ОПЗЖ. С другой стороны, конечно, выборы нужны. Вот. Ну, я же говорю, если бы молодежь не уезжала из нашего города, может, проголосовали бы за кого-то. Нет, ничего не устраивает. Выборов, конечно, хотим и хотим какого-то улучшения, потому что жить у нас тут вообще... У нас какой-то такой народ спокойный, какой-то такой, ну, не знаю, уже вообще никакого терпения нету. Вообще во всех отношениях. Вот мы живем в районе там, где углем отапливается. Мы не можем привезти уголь, хотя работаем на шахте. Хотя положено тем, кто работает на шахте, пенсионерам бывшим, привозить уголь. Вот бабушки сидят такие немощные, сидят дома, они никуда не могут выйти, не могут привезти. Сидят без угля, мерзнут.
Вот так у нас делается. Я считаю, что в нашем городе обязательно должны пройти выборы. И руководить городом обязательно должен кто-то из тех, кто здесь родился, вырос, у кого здесь есть семья, кто здесь собирается жить, а не тех, кто сюда приехали ненадолго, как в командировку, поработали и уехали дальше. Потому что им город не нужен, абсолютно не нужен. Здесь нужен именно человек, который знает проблемы коммунальные в городе обязательно, потому что город утопает в этих проблемах. Проблемы энергоснабжения. Здесь производство все стало практически. В последнее время производство все стало, и благодаря тому, что и внешняя политика так идет, именно что наши предприятия никому не нужны. Не нужна угледобывающая промышленность, производство стекла здесь стало мощнейшее предприятие на всю Луганскую область, а то и в Европе стоят просто. Людям некуда работать, молодежь уїжджає. Тариф на розподіл газу збільшиться. Таку інформацію отримали наші журналісти в АТ «Донецькоблгаз». Чому і наскільки зросте ціна – в нашому сюжеті. З нового року змінився тариф на розподіл газу, або, як його називають, абонентська плата за газ. Для кінцевих побутових споживачів вартість транспортування одного кубометру блакитного палива зросте на 20 копійок. Відміна тарифу від тарифу 2022 року від тарифу 2021 складає трошки більше 20 копійок. От, і наразі складає 1 гривня 41 копійка на 1 кубічний метр. Втім, мешканці Слов'янська поки що не мають змоги сплатити рахунки управління по газопостачанню та газифікації через те, що проходить верифікація комунальної установи банківською системою. Саме Слов'янське відділення, саме Слов'янське наше управління на газове господарство, так вирішили вибірково провести більш детальне дослідження, детальну перевірку при проведенні верифікації. Тому цей процес затягнувся. Тому зараз, скажімо, заблоковано рахунок на утримання і не тільки на утримання. В принципі, питань немає, там завершуються, скажімо, такі більш там бюрократично-технічні процедури. І до кінця січня робота рахунку із відповідної отримання і його можливість його використання і можливість його використання в тому числі в додатках, вона буде відновлена. Ті ж, хто має переплати за газ, які залишилися до переходу на нового постачальника палива, мають змогу повернути гроші на свій рахунок, на рахунок нового постачальника газу або ж у вигляді плати за транспортування палива. Для цього необхідно звернутися із заявою до структурного підрозділу облгазу за місцем проживання. Крім того, фахівці підприємства нагадують про необхідність своєчасного внесення платежів до 20-го числа кожного місяця та про необхідність повідомляти показники лічильника з 1-го до 5-го числа. Тим більше, що борги слов'янців тільки за послуги з транспортування газу вимірюються мільйонами. Зараз боргів по Слов'янську трошки більше 10 мільйонів 800 тисяч гривень. Тільки за розподіл. Серед нас споживачів дуже розповсюджено несанкціонований відбір газу. Це і лічильники там з проблемами, скажімо так, підлаштовані, так скажімо, лічильники. Це і використання обхідних відних систем для користування газом. Це і несанкціоноване відновлення газопостачання після вимкнення, виключення. Цього року усі підрозділи Донецькооблгазу посилять роботу із стягнення боргів, а також з пошуку та відключення нелегальних абонентів. У вихідні у Слов'янську сталося ДТП за участі нетверезого водія. Зіткнення двох автомобілів відбулося на вулиці Свободи. На відео, яке зафільмували очевидці та камери відеоспостереження, видно, як водій автомобілю «Рено» їде з відчиненими дверима, після чого виїжджає на зустрічну смугу та зіштовхується з автомобілем «Фольксваген». 20-річний водій автівки отримав травми, 25-річний водій винуватець ДТП їхав на підпитку. За даними фактами, поліцією відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Ще одне ДТП сталося близько 23 години 23 січня на вулиці Олекси Тихого поблизу Черевківки. Водій транспортного засобу дав з напівпричепом, рухаючись з боку вулиці Сучасної, не вибрав безпечну швидкість, не впорався з керуванням, відтак скоїв наїзд на бордюрний камінь та перекинувся. Обійшлося без жертв та травмування. Втім, патрульні помітили у 44-річного водія ознаки сп'яніння, хоча від проходження медичного огляду водій відмовився. Тож, окрім протоколу за вчинення ДТП, чоловік отримав ще й протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, керування з ознаками сп'яніння.
Спортсмени Національної збірної України провели відкрите тренування зі скелелазіння. Захід відбувся на базі спорткомплексу ДДПУ, адже саме там є скеледром. Про чемпіона світу зі скелелазіння з Донеччини та тренування далі детальніше. Це команда «Едельвейс». Діти приїхали з селища неподалік Лиману, аби зустрітися зі своїм спортивним куміром та взяти участь в тренуванні. Спортсмени кажуть, скелелазінням займаються четвертий рік, уже мають власну кричалку для спортивних успіхів. Ми команда 2-2-2, чемпіони навсігда. Ми своїх друзей не бросим, тому що ми сім'я, скалолази навсігда. Ми привезли дітей, тому що це друзі Болдарева Данила. Вот, вони вже знайомі, вони обіцяли ще зустрітися. Поэтому, как только весточка пришла, что здесь будет, я понял правильно, член национальной сборной Украины проводит тренировку, естественно, мы сразу везем детей, потому что есть очень большое желание, занимаются, молодцы, спортсмены, очень хорошо учатся, это обязательное условие. Вони мріють стати чемпіонами, так як Данил Болдарєв. Ну і сподіваємось, що стануть. Їм дуже подобається, тим паче, що в Лиманській територіальній громаді, в селищі. Дуже батьки також задоволені, дякують Лиманській громаді, дякують дитячій юнацькій спортивній школі за таке, що в нас є в школі невелике, але скалодром вони займаються. Відкрите тренування з національною збірною команди України зі скелелазіння та чемпіоном світу Данилом Болдарєвим відбулося в спортивному корпусі ДДПУ. Саме там є спеціальний стенд для тренування висотою 7,5 метрів. Він найбільший у Донецькій області в закритих приміщеннях. В наших умовах цей стенд, це де сіра частина стенду, це аналог доріжки бігу на скорість по скалам. Ну, такий вид. Це відкрите тренування проводиться більше для дітей міста Слов'янська, міста Краматорська і взагалі Донецької області. Для дітей, які полюбляють цей вид спорту, скелелазіння. Даниїл Болдарєв – дворазовий чемпіон світу та Європи зі скелелазіння. Займається цим видом спорту більше 20 років. Має ще багато планів, адже Міжнародний олімпійський комітет офіційно підтвердив, що спортивне скелелазіння включили в програму Олімпійських ігор 2024 року в Парижі. 8 років я познайомився з цим прекрасним видом спорту – скалолазанням. Тобто я вже, виходить, скільки? 21-22 роки займаюся скалолазанням. Да. Перші побіди прийшли ко мені в 17 років. Вот. Ну і продовжую защищать честь страны, честь родного края, прежде всего Донецкого края. Готовимся к Олимпиаде, которая будет в Париже в 2024 году. Ну и просто кайфуем, нравится, очень крутой вид спорта. В последнем чемпионате мира у нас в нашей дисциплине скорость участвовало 130 спортсменов. Да, и каждый, в принципе, там, ну, и плюс-минус очень, очень быстро бежит и очень может составить хорошую конкуренцию. Но выигрывает один тот, кто действительно приезжает за победой. Зараз спортсмена тренує Ірина Зубко, заслужений тренер України, а також його мати. За словами наставника, у Данила не було іншого шляху, окрім спорту. Сама я завжди преподавала на кафедрі фізвоспитання в політехнічному вузі. Ну і як мама, він все время в залі перепробував всі види спорту, які були у нас в політехнічному університеті Донецька. Ну і остановився на скалолазанні. Вроді би дали добро в Бахмуті построїти стінку до висоти, яка має бути на соревнованнях 15 метрів. Тоді вже будуть перспективи набирати будущих олімпійців. Скелелазіння активно розвивається в Донецькій області, в Маріуполі, Лимані та Слов'янську. Нові скелодроми за останні 5 років з'явилися також у Добропіллі, Краматорську, Курахове, селі Новоселівка, Лиманської ОТГ. Багато дітей також цікавляться цим видом спорту і вже досягають таких результатів, як кандидати в майстри спорту. Розвивається цей вид спорту вже і в Маріуполі, і в Лимані, і в Слов'янську, в Краматорську. І вже діти досягають всеукраїнського і навіть міжнародного рівня. Є у нас дівчинка, яка вже і по юніорам виступає на чемпіонаті Європи. У відкритому тренуванні взяли участь студенти університету, викладачі, тренери, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Професійні скалолази демонстрували свої вміння та здібності на скелодромі та відповідали на питання присутніх. Тренування стало справжнім святом для всіх шанувальників спорту. Таким були новини сьогодні. Я ж прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами та будьте здорові!